Світлини для виставки «Зірка Різдва-2020» відбирали фотознімки. Це роботи 10 фотографів, членів журі та 3 художників. Презентовані не лише фотографії місцевих митців, а й закордонних. Зокрема, роботи з Китаю, Португалії, Білорусі, Ізраїлю, Німеччини, Іспанії та Росії. Релігія, як і будь-яка не до кінця відкрита тема, цікава для багатьох. Я думаю, не важливо, що зображено на фотографіях. Важливо, з якою метою це було зображено. Я робив фотографії не спеціально для цієї виставки. Серед всіх своїх фотографій я обрав 7 тих, які найбільше відповідають духовності. В номінації «Пейзаж», да? В номінації «Пейзаж» ми розділили перше місце на 3. І в номінації «Життя сучасної людини» ми перше місце розділили на 3. Ті автори, які не зайняли призові місця, вони отримають призи за власну оригінальність. Загалом номінацій було 3: «Життя сучасної людини», «Пейзаж» та «Арт». От ця фотовиставка. Виставка дуже цікава. Вона не поступається рівним, масштабним, міжнародним. Тут, окрім фотомитців, є роботи художників. Дуже цікаві сюжети світлин. Міжнародний фестиваль мистецтв «Зірка Різдва», у рамках якого і була проведена фотовиставка, відбувається у Запоріжжі 8-й рік поспіль. Його мета – передати молоді духовно-моральну спадщину країни. Роботи прекрасні. Роботи прекрасні. І завжди, коли людина стикається з красою, то ця краса починає говорити із розумом людини, із його душею. Кожна душа за своєю природою – християнка. Ось той відгук ми завжди чекаємо, і Господь чекає. Маргарита Галіч, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.